За друге місце нагороджується Дуболик Дар'я. І за перше місце Гаврині Вікторії. Також запрошується тренер чемпіонки Дим Тарас Кукіш Микола. Нагороджує їх Важейко Андрій Іванович, державний тренер України. Тренер чемпіонки запрошується для нагородження. До нагородження запрошується дівчата 46 кілограм. За третє місце нагороджується Луценко Віра. За друге місце Грозенко Євгенія. Четвертою стала Філатійська Єлизавета. А нагороджується Скопецький Олег Зинович, заслужений тренер міста Львова. І запрошується для нагородження тренер Федорчук та Скопецький.
До п'єдесталу пошани запрошується голова категорія 65 кг. За третє місце нагороджується Тетяна Богданова, Київ, Марія Габар, Хмельницький. Друге місце посіла Єлизавета Виноград, Донецьк. І переможницею стала Дарина Зайшла, Львів. За підготовку переможця нагороджується тренер Скобецький Орест Рочак О. Орест. Нагородження проводить заслужений тренер України Петро Євгенович Король, місто Тернопіль. Заслужений працівник. Місто Збара, Тернопільська область, вибачте. Вагова категорія до 69 кг. Запрошується до п'єдесталу пошани. За третє місце нагороджується Світлана Міщенко, Донецьк. Друге місце посіла Діана Білоцька, Чернівці. І переможницею стала Олександра Рибак, теж Чернівці. Нагороджується також тренер за підготовку переможниці Сергій Одинак. Нагородження проводить провідний тренер збірної команди України Едуард Вікторович Насадчук. І переходимо до нагородження наших юнаків. Голова категорія 48 кг. За третє місце нагороджується Максим Гросу, Одеса. Друге місце посів Роман Кулаківський, Львів. Переможцем став Мірзахан Гашимов, Київ. Нагородження проводить заступник директора з навчально-тренувальної роботи Олімпійського коледжу імені Піддубного Олег Борисович Рєхов, області. І нагороджується тренер за підготовку переможця Олег Заяц, Тетяна Богданова. Thank you.
Вагова категорія до 55 кг. За третє місце нагороджується Артем Овсюк, Львів, Андрій Шукалюк, Івано-Франківськ. Друге місце посів Артем Артюшин, Київ. І переможцем цій категорії став Віктор Краган, Київ. Нагородження проводить заслужений тренер України Олег Заєць. І також за підготовку переможця нагороджується Олег Заєць та Олександр Назаров. Ваговій категорії до 65 кг. За третє місце нагороджується Ярослав Шила, Івано-Франківськ, Максим Твердокліт, Харків. Друге місце посів Дмитро Віліксар, Одеса. А переможцем став Богдан Колійник, Полтава. Нагородження проводить завідувач спортивними спорудами Олімпійського коледжу імені Піддубного Тетяна Юрівна Булигіна. І також нагороджується тренер за підготовку переможця Пономарьов Володя та Бакін Анатолій. Вагова категорія до 80 кг. Нагороджується Микита Сафроняк, Чернівці, а також Григорій Шевковенко, Київська область. Друге місце посів Іван Сітей, Львів. А переможцем став Єгор Горох, Львів. Нагородження проводить державний тренер Андрій Іванович Блажейко. І також нагороджується тренер-переможця Лизаренко Сергій, Негода Валентин. І в найважчій ваговій категорії місця розподілили співчим чином. Третє місце посів Юрій Кошукар, Хмельницький. Також третє місце посів Граніон Маленков, Одеса. Друге місце посів Владислав Степчук, Львів.
А переможцем цієї категорії став Костянтин Задоєчук Хмельницький. І нагородження проводить старший тренер відділення вільної боротьби Олімпійського коледжу імені Підтупного Дмитро Олександрович Кожуховський. І також за підготовку переможця нагороджуються тренера Юрій Дячок і Пилипчук Леонід. На цьому сьогоднішня процедура нагородження завершена. Завтра початок змагань в 11:00. Змагання на 8:30.